Добрий день, гібрид Рікольд. Є ще в наявності різні фракції. І показую різницю між фракцією четверка, в якому 13,5 кілограмів мішок. Ось ось. Набитий, повний, прямо нагадує мішок кукурузи. І фракція 3,2. Тут 9,3 кілограмів. Ось. Тобто різниця, хоча це екстра, це преміум фракція. Ось така жирненька, суперова преміум фракція. Насіння гібриду Рікольд. Замовляйте, переходьте в опис. Я завжди на зв'язку. Працюю 24 години, 7 на 24. Дякую за увагу.